питаємо ціну за вимогу. От всі кажуть, що коні з лісу, добрі коні, роботі, а в городі нічого не вміють робити. Ні в полушку, ні в рибарці, ні в косарці. Навчу там дикунів лише ковки тягати. А тепер мучся з ними. Можна було сучари перевертати, все прибило сильно. Повичищу стіть. Так, я потримаю. Відбирай. Я трохи за вами. Це наш овес тут посіяний. Рядом вже кинув на це, на колос. Там далі ячмінь. Викосили дві плантації люцерки таких непоганих. Не ладно? Йди, потримай кобилу. Понамотували. Ось ти. Бело капусту. Відбувається в кошечку. Розкошить, так? Коли б... Грабується ще день-два, ти це можеш буде забирати.
Які пластмаси, щоб не голова все одно не бігла. Відсадка ще два дні. Може навіть менше. Така буде жара. Ці пластмаси би не вибивало сама. Ще треба було би набирати сиру. Намотує на повороті, я вже зрозумів, коли на повороті розвертаєш. Це подкасило, коли купили, то доволі. Перевертає гребай, пару хвилин треба.
грабати, коли будемо це зграбувати, знімемо теж. Будемо грабувати. Скільки там не нужно? Насіть? 10. 11. Ти трохи моста. То що, 15 минут ти це готова? Ну, ще 5 минут. Чим мене напугати, коли розвертаємося? Yeah.
Іменно на поворотах набиваю. Так, кобила на диво вийшла дуже добре, навіть сам не сподівався, остро, скоро, повертала добре, є, перемога, свою роботу справила, скільки минут? 17. 17 минут, 32 сотки, попробуйте, скільки треба людей би вручну перевину. Будемо грабати теж, знімемо ролик. Треба їм десь краще, як перевертає. Щоб перевертати треба, аби добре кобила йшла попритися, по межі ручки. Так, придбали білоруську косарку. Зараз знімемо, може, ролик окремий з косарку. Поки що буде, у нас є другий роботи, попорозкриваємо. Що?